Востаннє українців так шили в дурні роки зо три тому на Майдані. Обіцяли всім і все, а не дали нікому і нічого. Ось точнісінько, як на цьому вікенді, на так звану Чорну п'ятницю, обіцяли народу шалені знижки, а в підсумку одурили усіх, хто повірив у можливість заощадити і жити краще. Більше того, з довірливих українців на святі знижок зістригли ще більше, ніж у звичайні дні. Отже, як слоган «вигідно» перетворився на «вигівно»? Далі в програмі. Панчішки. 40% на зимову колекцію. Сукні до 90% на літню та зимову колекцію. Чобіточки. 30% знижки на другу пару. Власне, нічого не залишається робити, як іти на шопінг. Де найбільші знижки в Україні? Єба собі. Зіркова перевірка від програми «Гроші». Це очередь? Це вже очередь. Дорогі торговельно-розважальні центри. Навіть на футболку і то немає знижки. Проти ринку Троєщина. Що купували? Ретусики. Та секонд-хендів. Чорна п'ятниця, день скидок, день знижок. Скажи по-русски, що ти говориш? Де п'ятниця і жарти були найчорнішими, а продавці – найвеселішими. Скільки грошей тринькають на розпродажах народні обранці? Ой, тут навіть ціни немає, дивно. Нічого. Та на чому намагаються зекономити служителі церкви? А що купили на ринку? Ковьор. Ковьор? Усі в пошуках шалених знижок. Дивіться, буде цікаво і корисно. Свято шопоголіків в Україні проходить із присмаком лохотрону. Не приховує відома дизайнерка Караванська. Пихають просто ті продукти, які не зовсім якісні. Її колега по цеху, фешн-модельєр Діана Дорошкіна, також не у захваті. І попереджає. Маркетинговий ход до такої степені хороший, що люди автоматично починають покупати навіть те, що абсолютно не потрібно. Втім, застереження втриматись від марнотратства – ніщо. Програма «Гроші» піддається спокусі шопінгу у Чорну п'ятницю. Сама із усім цим я не впораюсь, тож беру підмогу відому трависті Діву Монро. Ну, куртку, от, посмотрим, візьмемо от цю курточку. Я так розумію, це також зам. Єба собі. 4900 курточка. Вона точно знає, як знайти круту річ із максимальною знижкою. Ти сьогодні вже шопилась? Я успіла пробіжатися по магазинам. Мені теж от сьогодні приходило сообщення. Взагалі, мені в останнє час тільки від магазинів сообщення і приходять. Це так грустно стало. Хотілося, щоб мужчини писали, а пишуть магазини. Це вам не США. У Києві в день Чорної п'ятниці ми спокійно гуляємо торговим центром. Невже людям не потрібні дешеві товари? Та скільки повинна, як мінімум, бути 70%? От. Я би це все б рахло, простіть, скинула би просто за один день. Ніяких вам бійок чи хоча б натовпів. Справа у тім, що в українських магазинах максимальна знижка, яку ми бачимо, всього 40%. Якщо дійсно будуть заявлені скидки відповідати реальності, то я впевнена, будуть і драки. Доки Монро не втрачає надію відшукати цікаву річ за супердешевою ціною, я відправляюся на шопінг у справжній рай для поціновувачів. Троєщинський ринок. Центр київського гламуру та блисківок. Зараз побачимо, чи зможемо ми придбати щось тут зі знижками. Для вас ми можемо зробити скидку 50%. Ого! Серйозно! Класно, а що ви продаєте? Свадебні наряди. І не лише на весільні сукні. На все. У вас кожен день чорна п'ятниця? Ну, практично, да. Життя заставляє бути і чорні, і білі, як полоси зебри. От кого б, здавалося, розпродаж не обходить, так це народних обранців. Особливо після оприлюднення багатомільйонних декларацій. Але ж ні. Так, ну скільки? Два,
три, чотири, п'ять. Єдиним сміливим депутатом, який погодився з нами тринькати гроші, виявляється Ігор Побер. Є карточка зарплатна, використаю. У пошуках дисконту ми влаштували забіг по найдорожчих бутіках костюмів і по спортивних магазинах. Та про знижки тут ні сном, ні духом. Роблять знижки, коли дізнаються, що ви народний депутат? Наоборот, надбавку ще роблять, ще додають трошки. Шопінг-трагедія в житті народного обранця Побера звучить так. Гроші є, розміру немає. Коли сісти за руль, то я вже не сяду і буде приблизно виглядати отак воно. Ну, ви тримайтесь там, пане Ігорю. От у нас все навпаки. Розміри є, грошей немає. Трусишки, 149 гривен. Девушка, а тут скидки есть? Нет. Жлобы. Жлобы? Ой, что я такое говорю? Ми з Монро продовжуємо пошуки реально дешевих товарів. О, видишь? Ти видиш уже? Это очередь? Это уже очередь. Еще ненормально? Спортивний магазин віддає взуття із шаленим дисконтом – 50%. Американці заради такої знижки з дивану не встали б. А для українців це, на жаль, максимум. Невже не існує справжньої чорної п'ятниці в Україні? Ми таки її знаходимо. У вас тут настоящая чорна п'ятниця, реально. Все. От де скидки. Отут справжні знижки, а не те, що ви собі ходите по тих торгових центрах і там де купуєте по 3, по 4, по 5 тисяч гривен. На секонд-хенді завжди дешево. І можна роздобути щось унікальне.